Ігор Птах розповідає, що в 2014 році надав товариству «Афаліна» нерухоме майно в оренду. І стверджує, що товариством було порушено умови договору оренду, через що утворився борг у понад півмільйона гривень. Плюс нараховані згідно з договором пеня та інфляція, тож бізнесмен вимагає виплатити йому майже мільйон гривень. Чоловік пішов до суду, і суд першої інстанції підтримав його, наклавши арешт на певні приміщення. Надалі суд змінив предмет застави. Замість об'єктів нерухомості заарештував грошові кошти на рахунках. Судом першої інстанції не було враховано позицію позивача стосовно того, що вказана інформація, по-перше, є застарілою, по-друге, недостатньо, оскільки мають достатні дані щодо великої заборгованості ТОВ «Афаліна» перед поставщиками, також перед кредиторами, і мається інформація щодо неї в реєстрі боржників. Адвокат товариства з обмеженою відповідальністю «Афаліна» інформує, що фірма працює законно. Ми боремося фактично з попиткою заволодіння імущества, з використанням всіх способів, я не знаю, зсилок на родственні зв'язки, перекручування фактів. Проте бізнесмен Ігор Птах наголошує, поки він в судах намагався забрати борг, ліквідне майно вказаної фірми, а саме нерухоме приміщення, вже передали третій особі – новоствореній фірмі. Це зробили, відступивши договір іпотеки. У адвокатів позивача є претензії до нього. Мовляв, договір уклала співзасновниця «Афаліни» зі своєю матір'ю. І останнє надала 100 мільйонів гривень готівкою під заставу майна. І вже потім іпотеку перекупила компанія «Консалт Прогрес Про» зі статутним фондом 1000 гривень. Її співзасновниками є Альона Татарінова, яка є власницею одночасно директором «Афаліни», та відомий бізнесмен Владислав Безрук. Все імущество фірми, яка 8 800 метрів, було переуступлено за 100 тисяч гривень, менше 4 тисяч доларів, на вновь созданої фірму. Крім того, позивач та його представники стверджують, що теперішнє керівництво «Афаліни» не виконало свої зобов'язання перед жінкою позивача Наталією, яку у 2012 році, на їхню думку, було протиправно виключено зі складу учасників «Афаліни» та позбавлено компенсації за частину майна товариства у розмірі більше мільйона доларів США. 6 грудня апеляцію позивача Ігоря Птаха почали розглядати в суді. Одну з трьох апеляційних скарг задовільнили. Ухвала, завдяки якій стало можливим переоформлення майна, скасоване Східним апеляційним господарським судом. Судові слухання продовжаться у п'ятницю.